У цій старенькій хатині військовослужбовець із позивним Бача нині тимчасово проживає разом із сином та маленьким пухнастиком. Будеш котлетоси? На, моя гарна, ти така. Ух, лев. Така гарна, а спить у бороді. А це його зброя, гвинтівка, що допомагає на фронті знищувати ворога. От моє. 308 калібр. Ось він бачить ціль, а я щось не так зробив, і одразу він відправляє знімок на телефон, на планшет, до якого я прив'язаний. Знищував ворога на відстані 600 метрів, ділиться воїн, на рахунку десятки ліквідованих російських окупантів. На ньому зброя. Війна, я маджахет, я вбиваю загарбників, які прийшли на нашу землю, на мою землю. Бача народився у Запорізькій області, але в його венах тече кавказька кров. І потім, коли Росія загарбницька захопила землі черкеські, було вимушено розселення народів по всій планеті. І ось наші предки, коли потрапили на нинішню територію Запорізької області, там проживали нагайці, які дали нам притулок. Потім відповідна імперія всіх нагайців виселила, і всі стали росіянами. Снайпер, розвідник, за плечами у військового чималий бойовий досвід. Війна в Афганістані, Друга Чеченська війна. Він активний учасник Революції Гідності в Україні. 2014 року поповнив лави добровольчого батальйону імені шейха Мансура, що був сформований головою уряду Чеченської республіки Ічкерія Ахметом Закаєвим. Коли 24 лютого 2022 року російські окупанти розпочали повномасштабну агресію, Бача став на захист України. Які населені пункти звільняли від ворога? Це в Миколаївській та Херсонській області. Олександрівка, Благодатне. Це під час того контрнаступу збройних сил. Да, коли був контрнаступ. Коли покинули Херсон. Так. Тобто весь правий берег Дніпра. Бригада наша брала участь у звільненні українських населених пунктів. Разом із чоловіком воюють його сини. 20-річний Віктор – аеророзвідник. Зараз із батьком на відновленні, але й під час відпочинку часу не втрачає. Підписав контракт у 2021-му, коли виповнилося 18 років. Зараз мені 22-й рік контракту. Аеророзвідкою я займався на Донецькому напрямку. Соледар, Херсонський напрямок, все облітав там, все знаю. За два роки війни російським воякам вдалося приземлити лише один безпілотник хлопця. На цих кадрах той самий момент. Ми тоді штурмували село і сказали, що по нашій піхоті нашим пацанам стріляє снайпер. Я спустився на висоту 10-20 метрів і полетів його шукати. Дистанція була 300 метрів і зник зв'язок з пультом. Я не міг ним керувати. Зараз у воїна 4 розвідувальних дрони і 3 бойових. Він може нести із собою 1,5 кілограми вибухівки, це з поверненням. І може нести 2 кілограми, це вже в інший бік. Я ось цією технікою непогано діставав росіян, їм було від цього погано, коли я працював. Якщо я повністю оволодію ось цією машиною, спати вони точно не будуть взагалі ніколи. Віктор зізнається, зараз міг би навчатися десь в університеті, міг би навіть виїхати за кордон, але то був би не він. Не бачу такого розкладу, щоб я десь сидів в Одесі, каву пив і знав, що у нас в країні відбувається збройний конфлікт. І просто пити каву і спокійно спати я так не можу. Я думаю, від батька передався мені цей бойовий дух. Вибір правильний. Чоловічий. Саме чоловік має бути тут, щоб потім сміливо дивитися в очі людям, які захищають свою землю, свою батьківщину. Бача розповідає, він завжди знав, що Росія рано чи пізно піде на нас війною. Я всім казав, що вони нам ніякі не брати. Хоча б ми російською розмовляємо, китайською, узбекською, вони все одно орда. Орда – це не те слово. Це ще нормальне слово. Вони неандертальці якісь. Вони не розуміють. Вони зруйнувати, поламати, підірвати – це їхнє в крові. За антиросійську позицію кремлівські спецслужби оголосили полювання на нашого героя. Та чоловік не боїться зустрічатися віч-навіч із ворогами. Бо майже все віддав війні. І нині, керуючись досвідом, впевнено заявляє – ми переможемо, лише тримаючись разом, брат із братом. Мати з донькою, батько з сином. Михайло Манилюк, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.